Ну що, шановні мої дніпропетровчани і жителі України, останнє відео із Закарпаття 2017. Пожалуйста, все. З чого починається любий закарпатський двір? Із дрів. Це ось третя часть того, що треба на зиму. Щоб ви розуміли, я кратку екскурсію, дивіться, тут ще все зелене і буяє, в отличие від нас, де нема вже 3 місяці дождя. Вон тут, пожалуйста, все цвіте, все зелене, все красиве. Просто, щоб ви розуміли, наскільки тут зовсім друге. Через день іде дощ. Ось дивіться, сушаться гриби. Юрій Михайлович мастер, він поробив усе, квіти, глянь, те буяють. Ну всі такі, як у нас. Ось гриби. Зроблені гриби. Ось дивіться, все це діло рук Юрія Михайловича, щоб ви розуміли. Все це він сам зробив. Там на даному плані гамак. Ось навіть імпровізована змія, гніздо лелек. Все красиво. Вон троянди, які красавці. У нас вже ні гриця немає. Ось дивіться, все бояється. Білий гриб натуральну величину, який буде в ноябрі місяці. Ось дивіться, яка красотень. Просто все зелене, все красиве. Не можу аромати передати. Не виходить. Дивіться, бачите як. Ось воно. Все просто чудово, замечательно. Імпровізована корзина. Будь ласка. Все ось зелень, яка де. Гляньте, опять же, це теж Юрій Михайлович декор. Це басейн, в якому купаємося, як з бані виходимо. Зараз ми цей раз. Вода, дивіться, чиста вода, по 3 місяці стоїть. І нічого в ній не заводиться. З гір проведений ручейок по трубі. Це там кухня імпровізована теж, бачите, все. Там дівчата закривали шашличок на мангарчику. Накривали грибочки, що стоять до сих пор так. Навіть з простого пенька. Дивіться, зробили квітник. Ось, пожалуйста, все тут добре. Все чудово. У чоловіка руки на місці. Все. З усього може щось зробити. Навіть ось гляньте, імпровізоване багаття зроблено. Хоста росте, як костер. І вон пітуня в казанок. Просто все чудово. Колиска. Зараз піднімусь, де ми жили. Так, от показу, бачите, качеля. З цього починався взагалі оцей двір. З качелі, з цієї ось їдальні. Ось дивіться, яка красота. Крута драбина. Тут предбанник. Так, скоріше, це як кладова. Ну, тут сауна, де ми парились в прошлому году. Крута драбина, ось бачите як. Тільки для того, щоб побачили люди. Ось один із постояльців забув тут роги свої. Михайлович теж пристроїв. Темновато, не знаю, чи буде видно. Ось дивіться, прялка. Хто не знає з молодіжі, звісно. Ось вона, красотуха. Теж тут потрібно вишиває вишивку. Спустюсь, бо драбина крута така, що ось дивіться, теж це треба було. Все чудово. Зараз вони тут цей рік, що нас не було, зробили колибу. По-нашому це столова. Гляньте, тини знамениті закарпатські. Бачите? Сам газда на дальньому плані, по-нашому хазяїн. Теж працює сьогодні. Ми ходили за грибами, він трудиться. Бачите, все цвіте, все буяє. Закарпатський знаменитий вина.
просто красавиця. Зайду всередину, покажу. На 80% готовий проєкт. Ось колонки хлопці зробили. Гляньте. Все в дереві, все оце. Навіть дерево придумали як декор. Калина наша українська, гляньте. Барна стоїчка буде. Все в дереві. Все чудово. В Закарпатті так і в основному всі живуть. Якщо хватить у мене відео, щоб зняти до кінця. Я хочу вийти на вулицю і зняти це діло. Як вони тут живуть трохи. Звісно, пам'ять же повинна залишатися, Юрій Михайлович. Якщо все починалося, вон газда. Бачите, труди. Гляньте, яка красавиця. Ось опять же, цвіти вповні. Тут і пчоли трудяться, ну цей год ми залишились без закарпатського меду. Все з гор доставляють вони. Знаменитий наш плітняк, який ми купуємо, тут безкоштовно. Опять же, луки, гляньте, зелені скільки. Звісно, 6 укосів, сіно, нам з ними не тягатися в цьому. Не довести глаз. Ось, я забув. Свята, як називається це растіння? Гліцинія. От гліцинія. Кажуть, росте тільки в Криму. Гляньте, вона росте не тільки в Криму, а й в Закарпатті. Тому що хазяйка тут на місці. Каже, Свята, зніми єжевіку і нас в місті з нею. Прийдеться знімати. Що робить? Желання жінки для нас закон. Ні, ну компромат же должен, я ж не можу одні ноги знімати. От опять же єжевік і кущ. Ось гляньте, які ягоди, в Дніпрі такі не бувають. Тільки з юга возять. Так що сумки, які ще треба буде погрузити, машина, на які ми приїхали. Дівчата наші чудові. Переходимо далі. Ось знаменита американська йолка Дугласа. Та, що живе 300 років, росте більше 100 метрів. З Львова привезли, ви бачите, левів і орел, символ Закарпаття. Ось вам, будь ласка, щось воно тут моргає мені. Чи сйомки нема, чи що. Даже не пойму поки. Ну ладно, будемо надіятися. Ось тут даже, гляньте, з простого пенька сосни зроблений забор. Хто мог? Все тут з камня. Бачите, все з камня. Отак що. Ото такі діла. Чи батарея сіла, що воно? Щось моргає, чи записує, чи ні. Зараз ми вийдемо до сюди. Покажу вам, де ми жили. Завершу, а потім уточню все, і якщо що, пройдуся далі. Тож все квіти. О, все. Вілла у Петрівне. Щоб ви розуміли, Закарпатська область, Верхньоберезнянський район. Зараз общий план. От дивіться. Ще хочу там 66-й, така інтересна композиція. Ну, тут хазяйство, зараз підемо по тічок, де тече теж ручейок горний. Кинемо гроші на пам'ять, щоб сюди вернутися ще раз. От гляньте, яке провалля. І от так, щоб вернутися. Як сюди на цьому, то зараз закінчимо. Обично дерево яке-небудь вибираю. Ну, зараз виберемо шиповничок і на ньому поки завершуємо свою запись.